Центральна міська бібліотека разом з вокальним колективом «Натхнення» провели невеликий тематичний концерт «Маленька краплина нашої держави». Ліричні пісні, етнічні мотиви дозволили усім присутнім поринути в казковий вирій української мелодії. На жаль, для багатьох пенсія є чималим випробуванням. Дехто з головою занурюється у хатні справи, хтось замикається у собі. Але це не про наших подільських бабусь та дідусів. Незважаючи на літній вік, вони з запалом виконують народні пісні. Як зазначає найстарший представник цього колективу, спів – це частина їх життя, яка дозволяє відволіктися від сірої буденності. Ваш вокальний колектив «Натхнення» дарує усім надію, любов і сподівання. Чи можна зазначити, що усе це завдяки тому, що ви живете разом з піснею? Друзі мої, що я живу разом з піснею, це всі знають мої друзі. Мені вже багато років, аж 84. Але я живу, повірте, тільки тому, що я співаю оці наші радісні українські пісні. Недарма розказують, нам пісня строїть і жить помагає. Це точно так. Якби не було пісні, звісно, дуже важливу роль у цьому грає сім'я. Спасіба Господі за все це, бо воно мене теж вдохновляє і життя мені дає. Тому я довго живу. Спасіба моєму колективу, з яким я пою. Без пісні я би не жила. Це точно. А от такі друзі, оці всі, з якими я співаю вже багато років, і буду співати, поки зможу, дають мені натхнення на життя і віру в майбутнє. Як ми бачимо, ваш колектив – це ваша творча, співоча, велика родина, яка допомагає кожному, і ви ніби усі родичі між собою. Розкажіть, як ви допомагаєте один одному? Ну, як ми допомагаємо один одному? Во-первых, ми дуже-дуже-дуже всі хорошо друг друга знаємо. Годи такі, що не завжди запомниш. Ой, Боже, а що ж далі? Ой, Боже, а як? А следующий? А ну, не заспівай, я вспомню. Понимаєте? Ну, общее таке от наше, общее волнення друг за друга. Це дуже багато значить. Це дуже багато значить. Особливо, коли виходиш на велику сцену, безусловно, волнуєшся. Серце б'ється частіше, ніж раніше. А от цей ладний наш колектив, де ми розуміємо друг друга уже багато років, допомагає і вдохновляє, і дає нові сили, і творчі, і сили на дальше життя. Пісні в вашому виконанні, саме українські пісні, сьогодні зворушили усіх присутніх. Розкажіть, хто підбирає вам такий чудовий репертуар? У нас є керівник, який підбирає ці всі пісні. І ми самі знаємо усі пісні. Давайте заспіваємо отаку, смотря який праздник. А давайте оцю, вона ще краще. А давайте оцю, вона ще краще. А ми всі знаємо, все знаємо. І руководство наше, і наш музикант Міша, без якого у нас не буває праздників. Розкажіть, а чи бачите ви розвиток вашого вокального колективу у майбутньому? Да, мої хороші, я сама старша. Но надіюсь, дай Боже, щоб Україна жила нормальним життям, щоб Україна процвітала, а ми будемо співати, скільки Бог дасть нам здоров'я і голосу. Про нашу рідну Україну. Дякую.
слились, и на юг полетели далекие, лишь остался один на поляне бродить одинокий. Правильно вибраний репертуар, веселі гуморески та дзвінки спів знайшли відгук у слухачів. Літні люди аплодували та навіть підспівували вокаліста. Саме такі міні-концерти означають, що ніхто із пенсіонерів не забутий, про кожного пам'ятають, цінують та поважають.